цей час ми всі одна команда. Власник салону краси волонтерить на вокзалі. Ми повинні швидше виграти цю війну і зупинити кров. Співробітники Бурової працюють, щоб видобувати наш український газ. Слава Україні! Команда відомого ательє шиє балаклави. Журналісти інформують. Ми, дійники країни, об'єдналися для того, аби сьогодні доносити вам правду. І ті, хто живуть у власних домівках, і ті, що були змушені втікати з-під обстрілів, об'єдналися, як і вся країна. Підтримайте своїх, станьте частиною команди. Підписуйтесь на Ukraine Media. Канал вільних думок.